На жаль, звільнення заручників сьогодні залежить від Російської Федерації, виключно, яка тримає цей козир як ту карту, якою шантажує Україну і світ. І Російська Федерація сьогодні, чи вона чекає нової адміністрації Трампа, чи вона чекає, що буде там в нормандському форматі, де цього року відбудуться вибори в ключових країнах у Франції і Німеччини. Російська Федерація чекає там більш лояльних адміністрацій, і вона 100% хоче використовувати цей козир. Ми не можемо дозволити легковажно до цього ставитися. Україна, повірте, будь ласка, бореться за кожного українського заручника. Питання звільнення Ігоря Козловського піднімається вже рік на всіх рівнях, і в гуманітарній групі. І питання Ігоря Козловського піднімається і на тристоронній контактній групі. Неодноразово ставив його особисто Леонід Кучма на тристоронній контактній групі, запитуючи іншу сторону, а це мається на увазі Російська Федерація, ну і контрольовані неї персонажі запрошення. А що таке? Чому літню людину утримують, не зрозуміло за що, за шпіонажі в пользу України? А він хто, не українець? А хіба в нього не український паспорт? Очевидно, що українська сторона вимагає звільнення Ігоря Козловського. І ми передавали листи з підписами, з сотнями підписів від освітян, від науковців, від викладачів, від студентів. Апелювали до цих людей і говорили, слухайте, ну серед вас же, можливо, є ті люди, хто все-таки навчались в вузі. Так ви ж маєте знати ім'я цієї людини шанованої. І що цікаво, в списку українському Ігор Козловський є, а в іншому його немає. І тому дуже цікаво, да, коли щось публікується, то звідки ж це списки? Хто там є, а кого немає? А чого його там немає? Тому що оці інші люди говорять, що а Ігор Козловський, він житель Донецька, і тому він не може от там бути і бути в цих от ваших от історіях. Але ми боремося за його звільнення.